Украине. Вы приезжайте, люди там народы, участники Евромайдана в Полтаве, готовы до останнего защищать свое майбутнє. Заявка на встановлення на меті та проведення мітингу заслована до 31 грудня 2013 року. Якщо треба, війні продовжать. Але полтавці вірять, новий рік вони зустрічатимуть. Ми маємо право жити у демократичній країні. Ми стоїмо за свободу, наприклад, нашому навчальному закладі. Будемо нагадувати про це постійно.